Кожне місце археологів та істориків і земля, що щедро обдарована природою, у фактах туристична Вінниччина, а саме Тульчинський регіон. Там розташовані надзвичайні купальні з прозорою річковою водою, величний палац Потоцьких, який зрівнюють із Версалем, а ще костел відомого архітектора Городецького, що захований у маленькому селі і зберігся практично у первісному вигляді. Цей край має багатющу історію та безліч таємниць. Майже всі жителі там екскурсоводи покажуть, розкажуть і нагодують. У кожному селі своя епоха і своя принада. Це усипальниця родини Потоцьких, архітектурна перлина села Печера. Мавзолей створив відомий зодчий В'ячеслав Городецький. Він поєднав різні стилі та матеріали. Використовує новітні технології, використовує бетон. І от різьба по мокрому бетону йому допомагають видатні різблярі, італійці. Будівлі і скульптури свої секрети тут розкривають поступово. І навіть природа заграє із відпочивальниками. Кам'яні пороги створюють справжні купелі, а вода забирає увесь негатив. Це відпочинок для туристів-екстремалів в селі Печера, бо саме тут пороги перетворюють річку на бурхливий водограй. За 25 кілометрів звідси вражає величчю палац Потоцького. Його називають Подільським Версалем. Навіть не дуже доглянутий, він вражає. Взагалі Тульчин дивував. У палаці висіли роботи відомих майстрів, кисті Рембранта, Тициана, Рафаеля. Зараз деякі з них знаходяться у всесвітньо відомому Паризькому Луврі. Ніхто не знав, звідки таке багатство у пана Станіслава. Ну і відповідно приписали йому алхімічні якісь там такі домисли. Саме ці легенди та домисли і притягують туристів. Добрий день вам, люди добрі! Вас вітає і бажає, щоб жили ви причудово! А так зустрічає Тиманівка. Тут немає особливих пам'яток, зате є козацька каша, яку готують за одним рецептом уже 400 років. Вариться капуста, вже вона м'якувата. Туди кидається вимити добре пшоно чисте. Теж вариться. Цибулі сирої, цибулі жареної. Вона це все розтирає у макітрі і сіллю. Туди додає трошки або пшона, яке вона там залишила, або манки. Тиманівська каша не для лінивих господинь. Її варять 4 години, постійно помішуючи і додаючи аж 15 інгредієнтів. Страва не дешева. Один казанок обійдеться у 1,5-2 сотні гривень. Але найважливіше тут – технологія. Тобто її треба відчувати вже? Да. Добре, щоб воно утворило, щоб не видно було яйця. Рецепт качі переймають відомі ресторатори, кажуть місцеві. Але найсмачнішою вона виходить лише у Тиманівці, зварена на тутешній джерельній воді. Зараз шкварки. Смак каші залежить від капусти і від пшона. Тиманівська каша уже стала об'єктом нематеріальної спадщини Вінниччини. До Тульчина курсують туристичні автобуси з усієї України. У селах є готелі та бази відпочинку. Ціни залежать від умов проживання та харчування. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.